Візілотан комплекс покращує гостроту зору, знімає втому з очей. 10-та година ранку, телевізійна служба новин в ефірі об'єднаного марафону. Далі про найактуальніше від команди 1+1. Уже 36 поранених в Харкові і троє загиблих. Ще одну жінку шукають під завалами. Росіяни напередодні масово обстріляли місто з авіації. Влучання авіабомб заважки по півтони зафіксували відразу у 4 районах міста. Руйнувань зазнали приватні будинки, підприємства. Одна з бомб поцілила в житлову багатоповерхівку. Докладніше про наслідки атаки у сюжеті кореспондентки ТСН Вікторії Стрільцової. Цілий під'їзд цього будинку вмить перетворився на руїни. Після прямого влучання авіабомби замість квартир на щонайменше 5 поверхах – величезна діра. Одна за одною до будинку прибувають рятувальні автівки. На місці починається пошукова рятувальна операція. Рятувальники розбирають руїни, аби переконатися, що ніхто з людей не опинився під завалами. Пошуково-рятувальні роботи, ви бачите, ще працівниками ДСНС продовжуються. Тим часом поліцейські обходять кожну квартиру, фіксують усі руйнування. А медики спершу повідомляють про 3 травмованих. Втім, вже за годину постраждалих рахують десятками. Це уламкові поранення, акубаротравми. Я бачив там рани голови. Такі кровотрати. Працюємо. Цей будинок у відомому на весь світ районі Північна Салтівка. Околиця міста, яку росіяни на початку повномасштабного вторгнення нищили артилерією. Це вже не перше влучання ворога в цю багатоповерхівку. Ми закінчували ремонт цього будинку, бо у травні, здається, 22-го року він був розтрощений ворогом. Тут вже ставили всі вікна, полагодили всі стіни, підготували до опалювального сезону. І от сьогодні прилетів КАП, який звів всі ці старання на нівець. В одній з квартир встояла лише шафа з посудом. В іншій – дивом втрималась куртка на вішаку. До пізньої ночі рятувальники вручну розбирали завали будинку, а правоохоронці тим часом змогли встановити тип зброї. Дуже масовна атака з боку Російської Федерації. З населеного пункту «Строїтель» Білгородської області Російської Федерації. 3 літака Су-34 протягом 15 хвилин, починається з 15-15, здійснили пуски 8 керованих авіаційних бомб. За попередніми даними, це ФАБ з УМПК. 500-кілограмові бомби поцілили у 4 районах Харкова. Це кадри понівеченого підприємства. Там загинув охоронець. Ще одного чоловіка вбило уламком, коли він вигулював собаку на стадіоні. Вікторія Стрільцова, Віталій Павук, Харків, ТСН, 1+1, марафон, єдині новини. 7 людей постраждали внаслідок ворожого удару по Запоріжжю. 3 вдалося деблокувати з-під завалів, повідомили в поліції. Попередньо росіяни поцілили по місту 4 керованими авіабомбами, гатили по приватному сектору. Там за розбиранням завалів стежить зараз кореспондентка ТСН Кіра Овес. І в неї дізнаємося більше. Кіра, отже, масштаби руйнувань от частково можемо уявити, побачивши картинку за вашою спиною. Як багато понищено і головне, що з людьми, що з постраждалими. Вітаю, Свят. Так, ми зараз на місці ворожого влучання. Росіяни продовжують тероризувати саме цивільних, у котрі поцілили по приватному сектору. Пані Світлана, жителька ось саме цього зруйнованого вщент будинку, із жахом згадує вороже влучання. Розповідає, що її та доньку разом із чоловіком деблокували з уламків з-під власного будинку. Я була в дочки, скупалась та прийшла додому. В нас це стара забудова, а це нова була. Я зайшла в нову і пішла повз. Це і врятувало мене. І ото як бахнуло, мене люди звідти витягли, а дочка кричала, що робить. Без хатька ми залишились. А з дочкою як зараз? Тяжка дуже. Наразі жінка розбирає речі, ті, що вціліли після удару. Поруч потрощений і сусідній будинок від вибухової хвилі та уламків знесло дах, стіни та побило вікна. Все підірвало. Воно дуже близько було. Чую свист. Я пригнувся, ну чую вже близько. Пригнувся і тоді впав там до сараю.
Потрощено будинок і пані Але. Жінка не стримує сліз. У 22-му вона виїхала у Запоріжжя з прифронтового Оріхова. Там її хату теж зруйнували росіяни. Там все теж побито, все. Ні дома, ні, ну, снаряд теж попав. Ми вже хотіли придбати, вже, ну, вважайте, придбали наш будинок. Там потеряли, вложили. Це ж так. Наразі, за інформацією міської влади, із 7 поранених у лікарні у важкому стані залишається одна жінка. Вчора було нанесено по місту Запоріжжя близько 4 авіаударів. Один з авіаударів, як ви бачите, влучив примісненько в будинок, внаслідок чого там були заблоковані люди. Силами поліцейських, ДСНС та людей, які тут мешкають, були ці люди деблоковані. На місці ворожого удару працює аварійно-рятувальна служба, розбирає завали. Студія. Дякую тобі за всі подробиці. Кореспондентка ТСН Кіра Овес, Запоріжжя. Там росіяни атакували приватний сектор. За попередніми даними, керованими авіабомбами людей довелося витягувати із-під завалів. Зачистка території Вовчанського агрегатного заводу. У розвідці поділилися кадрами операції зі звільнення 30 будівель підприємства. Росіяни перетворили агрегатний завод у свою пропагандистську фортецю, задіюючи в її обороні найбільш мотивовані і професійні підрозділи. Бійці ГУРу спільно з бійцями РДК провели системне зачищення заводу, постійно вступаючи в контактні бої з противником. В умовах щільної забудови українським спецпризначенцям навіть довелося ставати до рукопашного бою з противником. Отже, в операції з зачищення агрегатного заводу разом зі спецпризначенцями ГУР були задіяні і бійці російського добровольчого корпусу. І зараз Олександр на псевдо Фортуна, начальник служби РДК, на зв'язку зі студією ТСН. Розпитаємо більше подробиць цієї операції. Доброго ранку. Перш за все, дякую, що знайшли час на цей ефір. Наскільки складною була ця операція? Адже завод – це більше 30 таких щільно розташованих будівель, в яких переховувалися вороги. Їх потрібно вибивати, це ризиковано. Словом, розповідайте подробиці, будь ласка. Да, добрый день. На самом деле была достаточно сложная операция. Это была, насколько мне известно, первая операция за широкомасштабную войну, в ходе которой сборное спецподразделение взяло штурмом объект подобного уровня. Поскольку, по большому счету, это все-таки больше задач там, для бригад линейной пехоты при поддержке артиллерии, но так как агрегатный завод на сегодняшний день представляет и представлял ранее собой, по сути, большой укрепрайон, такую огромную крепость, со всех сторон просматриваемую с неба, которую очень сложно подойти, которую очень сложно, на территорию которой очень сложно проникнуть, то возникло предложение, чтобы специалисты ГУРМО Украины, специалисты РДК участвовали в штурме и выполнили эту задачу. Чи відчутно поповнився наш обмінний фонд, як багато окупантів було взято в полон, за вашими даними? Ну, давайте так скажемо, подавляюще більшість противника було уничтожено на території завода. На сьогоднішній день є определенне кількість людей личного состава противника, попавших в плен. Я пока цифру называть не буду, но давайте скажем, что это больше 10 человек. На вашу думку, успіх цієї операції, як він вплине от на бої, на оборону на тому напрямку? Наскільки цей завод важливий для нас? Бо ви теж згадували, що Росія використовувала його як таку фактично фортецю, в тому числі для запуску безпілотників, для обстрілів, для багатьох цілей. Агрегатний завод, по суті, являвся одною із точек, одной из локаций, где можно было организовать полноценный форпост, полноценный плацдарм для возможности дальнейшего наступления на юг от Волчанска. На территории Волчанска таких локаций очень мало, поскольку Российская Федерация при наступлении практически полностью уничтожила город. И на сегодня агрегатный завод, он
из всех укрепрайонов, он, наверное, был самым сложным, самым защищенным и самым тяжелым с точки зрения штурма и самым легким с точки зрения обороны противником. Вот. На территории города осталось буквально там, 3-4 подобных укрепрайона, но они пониже классом с точки зрения обороны. Я думаю, что ЗСУ продвинется и заберет эти опорники, и тем самым Волчанск вернется назад полностью. Я лише на сам кінець уточню таку деталь. У звіті розвідки згадувалися про навіть рукопашні бої, в які доводилось вступати з окупантами. Наскільки це було розповсюджене, наскільки контактною, власне, була війна на цій ділянці? Ну, тут немножко, конечно, преувеличение, давайте так скажем. Это был один-единственный эпизод, когда представитель... Один из СПНщиков 45-й бригады просто, судя по всему, лишился стрелкового оружия, спрятался в темноте и выскочил с ножом на представителя спецподразделения «Юнгер», ранил бойца нашего побратима, ну, и был ликвидирован. Вот, то есть были слухи о том, что на территории завода находятся представители 45-ки, это спецназ ВДВ Министерства обороны Российской Федерации, ну, их там было немного, ну, такой случай был. Но на самом деле бои были очень интенсивные, бои были ожесточенные. У нас был эпизод, когда нам приходилось, нашим ребятам приходилось из утеса разбирать баррикады там на расстоянии 6 метров до противника. Ну, это такой, знаете, сталінградські якісь історії вже. Дякую вам, що розповіли докладніше. Олександр Псевдофортуна, начальник штабу РДК, на зв'язку зі студією ТСН про операцію ГУР та РДК на Вовчанському агрегатному заводі. Два кроки закінчити війну. Відрізати Росію від підтримки Ірану та Північної Кореї і забезпечити зусиллями Ради безпеки ООН мирні переговори між Києвом та Москвою. Про це в Нью-Йорку на засіданні Радбезу ООН заявив державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен. Радбез, на який запросили і президента України, був багатим на яскраві, відверті виступи, цитати з яких ви зараз маєте змогу почути. Росія знову намагається знищити нашу енергетичну систему. І цієї осені вони ще цинічніші. Вони готуються атакувати наші атомні електростанції, три з них. У нас є ця інформація і у нас є докази цього. Якщо Росія готова зайти так далеко, це означає, жодні ваші цінності не мають значення для Москви. Нагальним пріоритетом є дотримання трьох принципів: нерозширення зони бойових дій, відсутність ескалації, провокації з боку будь-якої сторони, зокрема, заборона на застосування зброї масового знищення. Атомні електростанції та інші мирні ядерні об'єкти не повинні бути цілями нападу. Цивільні особи та цивільні об'єкти не повинні піддаватися нападу. Китай, ще один постійний член цієї ради, є провідним постачальником верстатів, мікроелектроніки та інших засобів, які Росія використовує для відновлення, поповнення запасів, нарощування своєї військової машини, щоб підтримувати свою жорстоку агресію. Дехто каже, що любить мир. О, так, вони люблять мир, але ніхто не любить мир більше, ніж українці, і вони хочуть його якомога швидше. Але чомусь тут не кажуть, що найшвидший спосіб досягти миру – це коли Росія виведе з України війська. Так, є інший спосіб, якщо Україна здасться, але нам такого закінчення війни не треба. Їм не подобається, що наша підтримка України не закінчила війну. Ні, але вона дозволила Україні захищати себе. Я говорю зараз не лише як британець, як лондонець, як міністр закордонних справ. Але я хочу сказати російському представникові, який говорить по телефону під час мого виступу, що я знаходжуся тут і як темношкірий чоловік, чиїх пращурів вивезли з Африки в кайданах, на прицілі рушниці, вивезли в рабство, чиї пращури билися у великому повстанні проти рабства, імперіалізм. Його неважко пізнати і назвати справжнім іменем.
Путін порушив так багато міжнародних норм і правил, що він не зупиниться сам. Росію можна лише примусити до миру. І саме це потрібно – примусити Росію до миру як єдиного агресора в цій війні, єдиного порушника статуту ООН. Пропонуючи формулу миру, я пропонував дотримуватись статуту ООН. Зробити ефективним усе те, заради чого була створена ця організація. Кожен пункт формули миру ґрунтується на принципах, цілях та нормах статуту ООН. Ну і не лише виступи, а й зустрічі. Під час офіційного візиту до США Володимир Зеленський провів низку міжнародних переговорів, зокрема і за зачиненими дверима. Тет-а-тет, навіть без перекладачів, президент України говорив із канцлером Німеччини Шольцем. Розмова зосталася під грифом «секретно». Про потребу в додаткових засобах ППО Зеленський говорив із президентом Фінляндії Стубом. Про підготовку до другого саміту миру йшлося в розмові з прем'єр-міністром Індії Моді. А реалізацію самої формули миру обговорили з прем'єр-міністром Словенії Голубом. Не оминув Зеленський тему відбудови України, про закордонні інвестиції, майбутнє будівництво і торговельно-економічну співпрацю розмовляли із президентом Туреччини Ердоганом. Також українського президента ще бесіди з лідером Канади та генсеком НАТО, а вже завтра Зеленський вирушить до Вашингтона, де презентуватиме свій мирний план Джо Байдену, обом кандидатам в президенти США, а також республіканцям і демократам у Конгресі. Випуск ТСН на цьому завершує. Прощаюся до 11-ї години та наступного ефіру новин. А зараз ведучий 1+1 Марічка Падалко, Руслан Шаріпов продовжать об'єднаний марафон. Їм слово вже за мить буквально.